Прозвучал свисток. Продолжается у нас второй тайм. 1-0. Выигрывает Спарта. Ну, тут мяч выше фола, за межи поля. И Гаращенко как раз готовится разыграть цей-аут. Клименко притримує, відпасував назад на Дмитра. Воронов. Хоть центр забери. Тут нет. Михайловский. Гаращенко Дмитрий. Есть Клименко, Богдан открыт. Ну, там сейчас Куксенко уже поближе к нему подошел. И приходится перепасовываться в задней линии. Футболисты команды Острота. Розганяється Слуцький. Хороша передача за задумом. Але Гаращенко все там прочитав. Відпасовує на Богдана. Нікуди не поспішає Кравчук, таке враження. Ну, і справді, це такі невеличкі футбольні хитрощі, адже мало замін сьогодні у Спарти. Трошки менше, аніж у Остроти. Слуцький, власне, вдається пробратися, але акцентованого завершення переконливого у цієї атаки немає. Гаращенко із м'ячем, Клименко підтримує м'яч Богдан, але пробратися не вдається. Лукашук класний спринт нам демонструє, але вже за спину Слуцькому віддав передачу. Навес от Михайловского. Куценко встановлює м'яч, відпасував на Богдана, одразу ж обігрались. Гаращенко все там читає, спокійно перехоплює. Клименко відбирає м'яч. Власне, зрізав зону для відбору у Слуцького. А тут Богдан Євгеній розганяє атаку. Не дає себе переіграти Гаращенко Дмитрій. І знову от вони з Богданом друг проти друга зустрічаються. Непоганий такий прохід від Михайловського, але зрештою Куксенко вдається зупинити. Цікава передача вийшла. Таким чином Клименко намагався прибратися, не вдається. Богдан підбирає цей м'яч, одразу розганяється. Слуцкий на Богдана. Зіграли удар низом повз ворота. Михайльський. Знову Євген з м'ячем. Міронов. Класна передача вийшла, насправді. Але не так швидко. І як хорошо пробивав Клименко Богдан. Мог забивати тільки що. Не знаю, що там обсуждають партнери по команде, но момент у него был только что суперский, честно говоря. Сенка на Лукашука. Лукашук на Богдана Слуцкого. Старался Шеремет догнать этот мяч. Но темпа не хватило. Спарта с мячом. Отменное открывание от Богдана Слуцкого. Активен он сегодня. Мяч відпасовує не зовсім прицільно. А от с мячом, да, пока что не идет игра. Настолько, насколько, наверное, того бы сам хотел.
Михальский. Хороший проход от Миронова. Приходится в подкате вот таким образом выбивать. Так, продовилося Лукошуку попрацювати. Кузьменко такий вийшов, мабуть, навіс навіть на Богдана. Нарощує тиск Острота, таке враження, що відчуває, що може прочавити один свій гол, а далі вже справа піде. Луцький класно втримав м'яч насправді, виходить сам на сам удар, але вище воріт пробиває Богдан. Ну технічно, на ісполнення, красиво хотів забити в цьому епізоді. Равная достаточно игра у нас наблюдается. Волнительно у ворот и у одного, и другого вратаря. Не сказать, что они сегодня без игры. Дмитрий прикрывает корпус. Плужник вбрасывает. Михальский. Есть пространство протянуть. Трансждальный закид. Клименко встигает на цей м'яч. Посовує. Хороший удар, добивання. Очень хороший момент, ми видели только что. Лево, бой, лево. Тихо, с ним. Ще один защитник. В центрі хто? Клименко притримує м'яч. Жень, показав. Право, Міша. Цікавій манері. Так, Лукашук намагався пропустити, але зрештою м'яч пішов до Харащенка. Він класно прикриває корпусом, кидає одразу далеко вперед. Кравчук. Снова на Лукашука. Пропускать уже так не надо. Куксенко. Богдан. Миронов. Михальский играет правее. Геращенко можно разгонять атаку. Три футболиста могло бы выходить сейчас в атаку. Нужен пас был точный. Дмитрий с этим не справился. Богдан. Звиняється, вдається пробитися. Постріл зблоковано. Клименко. Власне, втримав м'яч, продовжує далі. На Миронова. І що? Це гол? А це гол довірного. Клименко Богдан таки знаходить, де в правильному місці потрібно оказатися і коли, в яке время. І забиває. Сравнивая ще таким образом 1-1 у нас на табло. Клименко Богдан. Ну що, вдалося забити Остроті гол, можливо, це початок. Перша сходинка до перемоги. Скидка. Я думаю, Спарта з тобою буде не согласна. Ну, а мені здається, що трохи переконливіше. Острота виглядить? Так, в другому таймі. Напорні, я би так сказав, так? Більша мотивація якась і бажання забити. Але бачимо, що Спарта, Спарта теж простимулював цей пропущений. Возможно, даже прибавил адреналина. Михайловский. Андрей с мячом. Долго он как-то врезался. Просто там такое впечатление, что Машковский. Но в спину, что закрывал с собой корпусом Михайловский. Андрей. Уже кричите. Надо же полсекунды, чтобы слиться. Один еще вперед, один надо. Тихо, дай. Еще вперед, один. Дай только с Женей, блядь. Штрафний майже в центрі поля. Гаращенко таке враження приміряється, куди ж саме прострілювати. Вирішили таким чином розіграти класний момент і повз ворота пробиває Михальський. Ну правильно Фролов кричить з трибун, підніми його і перекинь. Якби м'яч перекидував, я думаю, серйозні проблеми у Кравчука би були. Богдан в центрі, Машковський. І одразу ж розганяється Миронов, там намагався притримати руками Слуцький і помітив це. Так, да, кожен коло оранжеве. Там аут, видите, аут. Вам відложили фол і далі продовжуйте. Іди вище. Дима, вище.
квітка. Гращенко просто ж пробиває. Класний постріл насправді. Рідко можна бачити з наката точний удар. І от сьогодні нам Астрота це подарила. Будемо так говорити. Гарно. Вдається зблокувати Кравчуку. Ну, доводиться все більше і більше Роману працювати, як бачимо. Часом і таке трапляється. Розіграли. Слуцький перехоплює цей м'яч, одразу розганяється, вдається Богдану пробитися. Удар! І це гол! Це гол! В повному ходу вриваєсь, пробиває точним ударом, як я розумію, з лівої ноги Слуцький Богдан і виводить свою команду вперед. Непростой матч для соперников. И одной, и другой команды есть шанс победить сегодня. Пока, по крайней мере, я так это и вижу именно. Богдан классно разобрался, тут разгоняется. Хорошая передача на Машковского, что же делать, Антон? Хорошо Плузник здесь играет. Михальский. Точно ли будет? Немного не точно. Цитирую. Давайте покатаем. И Машковский говорит, сейчас докатаетесь. Вот она. Поддержка. Невеличка затримка. Время было остановлено этот период. А здесь, конечно, что-то... Счастливый нас отворил Лукашов. Опять же цитирую вратаря, вы что, душите? Интересный комментарий к своим же футболистам-партнерам. Удар, непогано, в принципе. Блужник на Блужньом, Михальський шукає. Далі продовжити на Клименко. Вот він відпасовує знову на Євгена. Непогана комбінація зараз виходить у Остроти, але оцей пас не дуже вдалий був, відверто кажучи. Тим не менш, круглий залишається за червоно-чорними. Скільки удар. Ну, по задумке, интересный удар у Гращенко Дмитрия, если обратить внимание. И, наверное, стоит давать чаще, освобождать пространство ему под удар. Я думаю, мы можем еще увидеть, как минимум, гол. Нужный. Притримаем мяч. Гращенко зовсім вільний в центральній зоні поля, розганяється, одразу ж посовує на Михальського. А хороший перехват від Михайловського Андрія. І класний постріл. Отличний удар, звісно. Можна було слухати всю звонкість перекладини. Слуцький класно пробрався. Ми бачимо не вперше. Зупиняє його прохід Гаращенко. Клименко вирішив взяти гру на себе. Непоганий сейф від Кравчука. Гаращенко в ігра попадає. Звісно ж, м'яч за Острот. А при чому тут Романель?
розіграли. Хороший сброс на Шеремета. Скидка зблокована. Лукашук притримав, відпасував на Євгена Богдана. Мишковський. Так дуже повільно. Так розвертався і цим скористався Михальський. Тим не менш, м'яч за Спартою. Зіграли. Нечинко продовжує далі на Михальського. Цікава скидка на Клименко. Ну, той не втримав м'яч на полі. А от для Спарти. І одразу ж розганяється Куксенко. Вдається перебратися, удар. Какой проход. Какой проход хороший удається йому. Михаил хорошей физической формы, мы видим. Вот рывочки эти показывают на то, что свободно, легко себя на ногах чувствует. Бодь, вмей. Стенка, смотрите внимательно. Знаешь? Все, перед мячом, да, все. Ты середина! Да, не, да, держи внимательно. Осторожно, Бодя, все, встал на лицо. Трошки за сильна передача, і м'яч виходить за межі поля. Більша права. Зона є. Бойте, зона є. Права! Я! Закид вперед. Бойте, пойди, пустаєш. Давайте, три минути. Давайте, пойди влево. Красный аут. Помарка приводит ауто и мяч переходит до остроты. Все-таки справді спливает час. Еще. И какой момент Кравчук фиксирует мяч в руки. Богдан будет ли разгонять атаку? Пробует. Играет проще Лукашук. Снова Богдан. Вот ты делаешь, зачем? Хотевшись, мабуть, креативно придумать тут Євген. Элементы некого фристайла. Та, але Роман Кравчук каже, що ж ти робиш? Навіщо? Тут ще один такий цікавий момент від Лукашука. Красоті не запретиш. Класно вдається пробратися тут Андрію. Але удар не такий точний, як... Ну, нужна його ігра зараз, от така індивідуальна. Треба як-то... І Клименко Богдану теж постаратися все-таки знаходити ці свободні зони, тому що в обороні вони вже не так хочуть відігрувати. Ну, а тут рефери ставит штрафный. Ну, здесь на опыте, на самом деле, Евгений, правильно. Нужно было как-то застопорить эту атаку. Лукашук разгоняется. Расхошла стенка, если честно, можно просто мимо тазов, если можно так сказать. Или мимо ребер футболистов пробить сквозь игроков. Ну, наметился на другое решение футболист. Клименко. Посував назад. Михайловський. Робить дальній закид, але Лукашук натягується. До м'яча. І переводить на аут. У нас буде невеличка заминка, перепочинок. Перед фінальним, мабуть, штурмом з боку остроти, адже залишається хвилина злишком грати. Це не так багато, але з іншого боку часу цілком досить, аби забити ще один свій гол. Я ж тебе показав, це заміна була головною. Я вас помінявся.
Проходит Богдан Евгений, играет широко, и возможно здесь лучше бить. Да, я теж трохи здивований, чому Михайло не бив в цій ситуації. Ковальський продовжує одразу ж далі на Михальського. Євген притримав м'яч, повертає Андрію. Кок цепляється, Клименко. Богдан, аут, розігрує. И отдает передачу Михайловский. Довго. Гращенко буде пробивати, зблоковано. Кравчук спокійно забирає цей м'яч. Я согласен полностью с Плужником. Доверно попробовали разыграть, но это не получилось. 2-1. В тяжелом матче выигрывает Спарта, с чем мы и поздравляем.